Чернігівське Полісся – це та сама зона фактично. Це природна зона. Це просто адміністративний поділ. А поділ етнографічний. Адміністративно-територіальний поділ на землі – це була Волинь. Житомирщина коли появилася? Коли Рівненщина згадується? Все. Так. Беремо вас до Києва і як станемо в консерваторії на сходах, як трубанем на такі дві труби, то ті всі мостові і жиди поперелякаються на тих. Тихо, як камера працює. Язичок короткий, якраз на тонкий стрій. Все, я зрозумів. Того видно, що він коротше. Коротше, він коливається дуже. А такого можна його носити, чи не бажано? Ну, лише би не поламалося. Так. І все, запакувати. Ну. Економія місця. То треба якусь коробку взяти. А отак, не пробували грати? Ану. Ну, спробуйте. Звані. Не обіжмеєш. Не мучся. Ти зажимаєш, розумієш, і все. Волі не даєш. Не виходить. Так кожен раз його треба трошки, ну, щоб воно сильніше звучало, так? Отак сильніше.